Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про етикет кашлю. Це доступні і зрозумілі правила поведінки людини із кашлем, які допомагають нам запобігти поширенню інфекцій повітряно-крапельним шляхом. Так не робимо. Так теж не робимо. Як же ж правильно робити? Можна скористатися одноразовою серветкою, якщо вона у вас є під руками, і одразу ж її викинути. Після використання серветки потрібно одразу помити руки з милом під проточною водою. За відсутності такої можливості варто скористатися дезінфікуючим розчином з вмістом спирту не менше 70%. Прикривання рота і носа долонею призводить до поширення інфекцій через руки і побутові предмети, тому не варто так робити. Отак робити правильно. При найменших ознаках застуди залишайтеся вдома, але якщо потрібно відвідати якесь громадське місце, обов'язково користуйтеся одноразовою маскою і одягати її потрібно правильно. Вона повинна покривати і ніс, і рот одночасно. Так. Дотримання дистанції в 1,5 метра в громадських місцях також сприяє запобіганню поширенню інфекцій повітряно-крапельним шляхом. Обговоріть ці правила зі своїми рідними, особливо дітьми, і це збереже здоров'я вам і вашим близьким.